Вертольоти серії МД 530 розроблялись як доступна та масово використовувана платформа для армійської авіації та повітряних сил у різних країнах. Завдяки своїй економічності та простоті конструкції вони стали для повітряних сил Афганістану новим рішенням, а після виведення США з Республіки Афганістан і евакуації деякої кількості таких вертольотів Україна може розглянути можливість їх придбання. До 2010 року авіаційний склад Збройних сил Афганістану складався в основному з техніки радянського виробництва, яку країна отримала у 70-х роках минулого століття. Починаючи з 2010 року, за підтримки Сполучених Штатів були укладені контракти на виробництво та постачання нової техніки для повітряних сил Афганістану, серед якої були вертольоти МД 530Ф. Перший контракт на шість вертольотів МД 530 був укладений компанією МД Helicopters у 2011 році, і ці вертольоти були передані повітряним силам Афганістану. У жовтні 2014 року МД Хелікоптер отримала контракт на суму 44,2 мільйона доларів США від контрактного командування армії США на інтеграцію бойового обладнання на 17 вертольотах МД f які Сполучені Штати планували передати Афганістану. Модернізовані вертольоти отримали підвісний кулеметний контейнер з швидкозбройним кулеметом М 3 Браунен, блоки М 260 з неуправляючими 70-мм ракетами Хайдре, додатковий комплекс броні «Кінетик Дефенс та нові радіостанції М триар. Кількість таких вертольотів у повітряних силах Афганістану на 2016 рік становила 16 одиниць. З 2012 по 2021 рік повітряним силам Афганістану передано загалом 68 вертольотів МД 530Ф. Модель МД 530Ф була адаптована для експлуатації в умовах спекотного клімату Африки та Близького Сходу, де звичайні вертольоти мають обмежені можливості через високі температури, високу пильність та велику висоту, на якій вони втрачають потужність і ефективність. Усі вертольоти МД 530 використовують двигун Rolls-Royce 250 C30 потужністю 650 кінських сил, що забезпечує їм максимальну швидкість 260 км за годину та дальність польоту 430 км.